Так. Учится езде Владимир Юрійович. Який Юрій? Миколаївич, що я милю? Їдемо біля лісу. У нас природа красива, тут все красиво. Ліс красивий. Це добре. Давай я так через лісу туди буде. Наліво? Ну да, ну для чого нам? Зараз подивитися, як Вова буде пукатися. Там гора така. О, зігзага, зараз Вова дасть. Лежав. Потихеньку можеш не спішити. Другої. Другою їдь потихеньку. Та вона не вийде. Я ти знаєш. Ми знаходимося в лісі. Село Радянське. Вова починає газувати з переляку, бо в нього ж глаза квадратні вже в дитини. Йому на даний момент 11 років. Не газуй. Зачем ти так газуєш по ямах оцих? Йому 11 років, а ума ще і не слухається, бо ума ще дуже багато. Так. Дальніший етап поворот на піски.